Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю святом Хрещення Господнього. Нехай благодать, яку Господь приніс нам на землю, яку Він подарував нам, сходячи в води ріки Йордана, завжди буде з нами. Нехай вона покриває нас на всіх шляхах нашого земного життя, укріпляє нас в нашому земному хрестоношінні, допомагає нам досягнути Вишнього Єрусалима, Царства Небесного. Ще раз усіх вас святом! Нехай Господь всіх нас береже!